Мої вітання, з вами Василь Звєрєв і програма «Життєві історії». У російського літератора Едуарда Севруса є такі рядки. «Політика – театр, молчит в нем хор, кулиси труп поміряет шагами, пока не даст отмашку дирижер, едва заметный в оркестровой ямі». Ледь помітний – це точно не про нашого героя. Сьогодні у програмі, мабуть, найуспішніший український диригент сучасності – Кирило Карабець. Кирило, ваш тато – видатний український композитор. Мати – відомий музикознавець. Я так розумію, що ваше музичне майбутнє вже було вирішене з самого дитинства. Мені запропонували цей шлях, коли я був дитиною, мені було 6 років. Я почав займатися музикою в студії. Це була навіть не музична школа, а студія. При консерваторії Чайковського. Але я можу сказати, що ця спроба була не зовсім такою вдалою для мене. Знаєте, дитина 6 років, а тут треба грати, займатися, вчитись. Я ще до того вчився в школі 57-й, така зразкова радянська школа. Тобто там тиск був серйозний. Тому для мене музика стала таким обов'язком. І тому я її відразу так не сприйняв. Та потім з часом якось я сам прийшов до цього, але шлях був такий досить довгий. Я думаю, що до 13 років я цей шлях шукав сам. І десь в 13 років я зрозумів, що музика – це от те. Це сталося так дивно. Це був Новий рік. І ми сиділи за столом, друзі батьків. І от, знаєте, як дитина в 13 років починається кожна розмова, кожне свято починається. Ну, що тепер, як ти от вирішив, що ти будеш? От такі от розмови, знаєте, і починаються. І тут я так, знову почали так. Ну, я так сидів собі, слухав. І тут хтось просто почав уявляти собі, що б сталося, якщо б я вибрав музику. Я так просто слухав, от один щось сказав, там інший щось додав. І от воно, і вони так трошки розвивали цю тему, розвивали. І через деякий час я от зрозумів, що все, це сталося, що я не можу вже повернутися назад. І після цього моє життя повністю змінилось. З'явилась ціль, причому ціль, яку я сам от мав відчуття, що я вибрав її для себе. Змінили школу, з школи 57-ї я потрапив до музичної десятирічки. І буквально за один рік я вже абсолютно був в темі, як кажуть. Я зрозумів,
що музика це для мене, і я почав тиснути серйозно. І от саме диригування з самого початку мене зацікавило більше всього. Кирило Карабець виступав із кращими оркестрами світу, серед яких симфонічні оркестри Берліну, Барселони, Х'юстона, Вашингтона, філармонічні оркестри Лондона, Токіо, Сіднея, Лос-Анджелеса, симфонічний оркестр BBC, оркестр Данського радіо та інші. Ім'я такого відомого батька вам частіше допомагало будувати кар'єру чи навпаки заважало? З одного боку це допомагало, звичайно, тому що батько, ясно, що він підтримував просто своєю присутністю. А з іншого боку, коли почалась така моя перша спроби стати диригентом і кар'єру почати диригента, то ясно, що моє ім'я асоціювалося абсолютно з ім'ям мого батька. І ніхто мене серйозно не сприймав. Тому саме я вирішив поїхати вчитися за кордон. Я хотів справді досягти чогось самому, без присутності батька. На якійсь території абсолютно нейтральній. Ну, так воно і вийшло. Я потрапив до Віденської академії музики, де я почав вчитись паралельно. Я був на третьому курсі консерваторії. Але навчання у Відні перші місяці, знаєте, після Києва, де я вже диригував фактично оркестрами, я вже вважав себе диригентом і мав вже практику. Я опинився в Віденській академії і мене посадили на теорію музики з самого початку. Тому я почував себе якось не досить комфортно. І почав відразу моментально шукати якісь шляхи для себе. І сталося так, що через 2 місяці після початку навчання я поїхав в Будапешт і став диригентом Будапештського фестивального оркестру. І фактично моє життя протягом декількох років виглядало так. Я був при оркестрі в Будапешті, знімав помешкання в Будапешті і при цьому був студентом як Віденської, так і Київської музичної академії. Але що особливо для мене було приємно, те, що я почав трошки заробляти гроші. Я був асистентом, мені платили невеличкі гроші, за які я міг собі дозволити приїжджати до Києва і фактично фінансувати своє життя. У вашому житті, я гадаю, було досить багато педагогів. А кого із них ви б назвали найбільш впливовими педагогами, які змінили ваше якесь світовідчуття? Я не можу не згадати нашого видатного хорового диригента Елеонору Виноградову. Вона залишила такий слід в моєму житті. Потім не можу не згадати Віталія Романовича Лисенка, який мене вчив диригувати в останніх класах десятирічки. Він просто, знаєте, відкрив мене. Він дозволяв мені робити все, що я забажаю. Просто підтримав мене в час такого становлення мого особистого. І відкрив мені шлях в диригування. Тобто він мені дав зрозуміти, що немає нічого неможливого. Хочеш диригувати реквієм Верді повністю в 10 класі музичної дисципліни? Будь ласка, принось. Бери, хочеш партитуру, принось партитуру, будемо разом дивитись, працювати. Я йому дуже за це вдячний. Ну, потім ясно, що
Левко Венедиктов. Це зовсім інший рівень був навчання. Це вже таке, знаєте, зріле моє становлення вже як диригента. І Роман Кофман паралельно з ним, який теж мені відкрив шлях от саме в симфонічне диригування. Найголовніше, чому вас навчив Кофман? Я можу відповісти його власною фразою. Він завжди каже, я не знаю, як треба диригувати, але я точно знаю, як не треба диригувати. От він мене навчив, тому що диригент, чого він має уникати. Ви пам'ятаєте свій перший серйозний, так би мовити, дорослий виступ у якості диригента? Так. Це був мій перший концерт, який проходив в будинку вчителя з ансамблем «Київська камерата». Мені було 19 років. Це був мій дебют, який, по-перше, мені дав такі сили продовжувати і дав мені просто зрозуміти, що справді це моє. Я себе почуваю добре і задоволений від роботи диригентської. Тобто це моє. Що ви відчували у той момент, коли ви ходили на першу серйозну сцену з першим серйозним колективом? Та, ви знаєте, це сказати, як і зараз, що диригент відчуває під час концерту, це дуже важко, тому що найкращі концерти проходять, як, знаєте, це як один момент. От виходиш на сцену і потім все, вже кінець. Тобто, що там було всередині, важко. Це як, знаєте, медитація. От людина входить і там далі час абсолютно він змінює. Його не можна прослідкувати. Це якийсь такий стан, в який диригент просто входить. Так от і було зі мною. Але було абсолютно точно і ясно, що я хочу в нього повертатися, в цей стан. Кирило Карабець – один із кращих диригентів України. Керівник Борнмутського симфонічного оркестру у Великій Британії. Художній керівник iCulture Orchestra, який називають музичною збірною Євросоюзу. Шеф-диригент і музичний директор Німецького національного театру і державної капели у місті Ваймар. Після того, як ви закінчили Віденську консерваторію, у вас було питання, чи повертатися в Україну, чи не повертатися в Україну? Ну так, це питання було постійно, воно є і зараз. Але я відчував, що, на жаль, в Україні мої можливості будуть обмеженими, якщо я повернусь. Був період, коли я мав такі серйозні плани в зв'язку з своєю працею на Національній опері. Я якось так... це завдяки Венедиктову, який мене готував трошки до театру взагалі. В якийсь час я повірив, це був, до речі, 2004 рік, перший Майдан. От в мене був такий момент в житті, коли я вирішив повертатись справді і вже свою кар'єру будувати з України, далі продовжувати. Але з часом я зрозумів, що це дуже важко, і тому продовжую жити так подвійним життям таким в чомусь. Але тепер мені важко, знаєте, я не можу відмовитись від України, ясно, що це навіть про це розмови не може бути, але від Європи теж я тепер відмовитись не можу. В Україні мені не вистачає просто елементарно можливостей себе
себе якось реалізувати. Знаєте, я, от такі можливості, які в мене сьогодні в Європі, я, на жаль, в Україні не маю. Хоча в Україні є щось інше. Як сьогодні у Європі ставляться до України і її громадян? Проблем дуже багато зараз в Європі. Економічних проблем, політичних проблем. Дуже багато. Тому про Україну ніхто не думає. Так от, знаєте. І тому сподіватись на їх розуміння. Більшість європейців не розуміють, що відбувається в Україні. Вони не знають України, не розуміють взагалі, що це за країна, яка її ідентичність, яка, знаєте, от, скажімо, взяти Росію і Україну. От європейці не розуміють, яка різниця між Росією і Україною. Що таке Україна от, по відношенню до Росії. Тому це дуже важливо взагалі для країни просто зрозуміти свою ідентичність. І ця ідентичність, вона не має бути всупереч російській якійсь культурі. Або, це просто, от, знаєте, питання, що таке Україна. І про це його треба спочатку знаходити в собі, це запитання, відповідь на це запитання, а потім ділитись цією відповіддю з іншими. В Україні є ідея фікс потрапити до Європейського Союзу. Чи варто нам туди йти, і чи Європа готова сприйняти нас там? Ви знаєте, я думаю, що нам варто туди йти, це абсолютно точно, але нам не треба забувати про себе. Тобто у нас є якісь цінності свої, і про них не можна забувати, не можна віддавати і закреслювати свою історію і намагатись створити щось нове. Треба не забувати про коріння, які в нас існують на сьогодні. І якщо Європа запропонує якийсь розвиток правильний, то треба його брати обов'язково. Робити треба все, що допоможе країні та її громадянам. От для мене це от в цій площині відповідь. Якщо вони пропонують щось цікаве, якийсь цікавий шлях, обов'язково треба його брати. Якщо Росія запропонує якийсь цікавий, теж не треба відмовлятись від нього. Тобто треба себе бачити в центрі. От є я і світ. Знаєте, це абсолютно нормальне таке прагматичне, але здорове прагматичне бачення. На сьогоднішній день у вас є, наскільки я розумію, два таких прямо постійних місця роботи і одне так періодичне, плюс додаткові якісь виступи і так далі. Як вам вдається суміщувати стільки роботи? Це важко. Багато дуже переїздів. І ментально це важко, тому що треба швидко пристосовуватись до німецької ментальності, до англійської ментальності, яка зовсім інша. І знаходити спільну мову з оркестрами за там одну репетицію, знаєте, програму. Але з часом стає простіше. Колись, я пам'ятаю, це було дуже важко. Ну, по-перше, мови, знаєте, різні. Ну, а тепер, знаєте, я вже знаю, як з англійським оркестром треба швиденько розібратися, а як з німецьким. Колись я чув такий вислів: покажіть мені оркестр, який задоволений своїм диригентом, і я вам скажу, який оркестр є поганим. Як у вас складаються стосунки із музикантами оркестрів, з якими ви працюєте? З всіма оркестрами відносини в мене були добрі. Інколи, от як гість, не вдавалось, знаєте, підкорити оркестр. Ну, буває таке. Але в більшості випадків я, в принципі, відчував те, що музиканти розуміють мене, і в нас є таке от, знаєте, така симпатія на рівні почуттів. Не тільки те, що ми говоримо, а просто от така симпатія, от коли ми створюємо разом музику, їм подобається те, що я їм пропоную, і так само я сприймаю їх матеріал якось з цікавістю, і в нас такий обмін іде. Оце було завжди приємно. Чи бували у вас під час роботи з різними оркестрами якісь кумедні випадки? Так, бувало. Бувало, літаки запізнювались, бувало, інструменти падали на репетиції. Це було в Києві. Такі от ситуації абсолютно неординарні,
вони траплялись як виклик для мене. Я це помітив. І тому, коли от знову такі ситуації трапляються, коли я просто от, знаєте, людина опиняється в такій ситуації, що вона нічого не може змінити. Їй просто треба, як течія йде, і вона має бути як на хвилі. І я вже знаходжу ці ситуації, коли вони трапляються, і знаю, що щось попереду, якщо я витримаю, буде щось цікаве попереду. Де ви зараз мешкаєте? З кого складається ваша родина? Я мешкаю в Парижі, в мене дружина і двоє дітей. Маленький син Іван та дочка Гая, який 13 років. Чому ви для проживання обрали Париж? Ну, знаєте, я от в Парижі, коли я виграв конкурс на посаду молодого диригента, я теж почав якийсь новий такий етап свого життя. І взагалі, я от вважаю, завдяки Парижу я став, зробив кар'єру в Європі диригентську. Ну і Париж, по-перше, чудове місто, і воно в центрі, легко подорожувати з Парижу. Ну, а тепер вже в мене родина в Парижі, тому я фактично, як я казав, от подвійне таке життя між Україною та Францією. Хоча працюю я постійно в Англії і в Німеччині, зараз, можливо, я навіть не знаю, як. Що буде, можливо, ми будемо жити в Німеччині зараз декілька років. Вдома ви музику слухаєте, чи вам достатньо на роботі музики? Слухаю. А які у вас музичні музики. Смаки? Абсолютно різні. Наприклад, мені подобається слухати радіо, коли я їду в машині. От коли є можливість, слухаю джаз. Я не консерватор в плані стилів музичних, або мені все подобається. Все, що от приваблює, або я відчуваю якусь енергетику, мені це подобається. Я абсолютно відкритий до різних стилів. У вас є улюблені композитори? Улюблений композитор — це той, партитура якого от на столі сьогодні в мене. Ну, от сьогодні на столі в мене партитура першої симфонії Малера, яку я диригую наступному тижні в Англії, та концерту Брамса для скрипки. Ну, мої композитори — це, я вважаю, композитори 20-го століття Східної Європи. Прокоф'єв, Барток, Шостакович, в чомусь Чайковський. А що для вас музика? Музика — це можливість спілкуватись, причому на різних рівнях. Немає правильної музики і неправильної музики. Є музика, яка вражає або переконує, а є музика, яка не переконує. От для мене це засіб спілкування. А ви можете називати себе щасливою людиною? Так. А у чому полягає ваше щастя? Ну, моє щастя полягає, я думаю, в досить простих речах. Я щасливий завжди повертатись в Україну. Я щасливий від того, що я займаюся справою, яка мені подобається. Я щасливий від того, що непростий мав досить шлях, я вважаю, життєвий і кар'єрний, але те, що досяг чогось в свої 39 років — це щастя.
А у вас є мрія? Ну, знаєте, моя головна мрія, вона пов'язана з Україною. І так, мабуть, буде завжди. Дуже хотілося б стабільності. І дуже хотілося б мати відчуття, що справді от культура наша, культура українська, пробивається вперед, йде вперед. Те, що про неї знають більше людей, що Україна от знаходить себе в такому на культурній мапі світу. Дуже хотілося б цього. Видатний польський композитор Фредерік Шопен говорив: музика не має вітчизни. Її вітчизна – це Всесвіт. Любіть Всесвіт, любіть життя, кохайте один одного і слухайте якісну музику. Ви дивились програму «Життєві історії». Я її ведучий Василь Звірєв. І сьогодні моїм співрозмовником став відомий український диригент Кирило Карабець. Дякую за участь у програмі. Дуже дякую. Побачимось.